«17 година. Час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 26 березня. В студії Ескандер Маметов. Підконтрольний Кремлю Київський райсуд Сімферополя відмовив в оскарженні бездіяльності Слідчого комітету Росії у справі про зникнення Ервіна Ібрагімова. Під час засідання представник слідкому надав адвокату Емілю Курбандінову відповіді, які нібито надсилали на запит адвоката. Про це Курбандінов розповів після засідання. Тепер він планує оскаржити це рішення суду. Я это постановление буду обжаловать. И я хочу сказать, что по ряду других дел о похищениях обстоятельства точно такие же. Очень трудно добиться каких-то ответов на ходатайство адвоката и на запросы. Поэтому в этом русле, я думаю, мы будем менять практику, будем, я уже не знаю, через суд заставлять все-таки Следственный комитет представлять надлежащим образом ответы как на заявление адвоката, так и на заявление самого потерпевшего. Члени виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова викрали майже 2 роки тому. 24 травня 2016-го його схопили і затягли в автобус люди у формі співробітників Російської дорожньо-патрульної служби. Кримського татарина вивезли в невідомому напрямку і досі про його долю нічого не відомо. Батьки Ервіна Ібрагімова звернулися до окупаційної поліції з заявою про викрадення сина і домоглися порушення кримінальної справи. Однак слідство за цей час так і не представило результатів розслідування. Про Ервіна Ібрагімова сьогодні згадували у Києві. Під стіни посольства Росії приходили правозахисники та активісти організації «Кримсос». Вони вимагали від Кремля знайти всіх зниклих у Криму українських громадян. Свою акцію хрестили символічно – «Лебедине озеро». За радянських часів, коли влада хотіла замовчати якісь події, центральне телебачення транслювало балет «Лебедине озеро». Цей перформанс присвячений тому, що на території Криму намагаються не бачити того, що відбувається в Криму і на території Російської Федерації. Через такі художні методи розказати про факти насильницьких зникнень на території Криму, про які забувають, на жаль, про які не дуже часто говорять кожного дня. Україна вимагає негайно звільнити арештованого в анексованому Криму громадського активіста і журналіста Нарімана Мамеддемінова. Про це у Твіттер заявила речниця МЗС України Мар'яна Беца. Раніше спільне звернення з такою ж вимогою до Кремля та окупаційної влади Криму підписали українські журналісти та правозахисники. Вони також закликали міжнародну спільноту підтримати громадських журналістів на окупованому півострові, які стають жертвами репресій і переслідувань. Після незаконних виборів окупант посилює тиск на кримських татар. Вимагаємо звільнення активіста Нарімана Мамеддемінова. Під варту Нарімана Мамеддемінова окупаційні силовики взяли минулого четверга після обшуків його будинку в селі Холмовка за Ланкой під Бахчисараєм. А вже наступного дня підконтрольний Кремлю Київський райсуд Сімферополя запроторив громадського діяча та журналіста до СІЗО до 16 травня. Окупанти закидають йому справу про тероризм, нібито за публікацію відео в інтернеті у 2014-му. За словами колег Нарімана Мамеддемінова, кинули за грати за висвітлення антиросійських мітингів та арештів кримських татар. Жорстоке пограбування кримсько-татарської родини у Білогірському районі у селі Вишневе, Мушаш. 3 озброєних грабіжників удерлися до будинку родичів громадського діяча Сервера Аблямітова. Злодії побили жінок, залякали дітей зброєю і зникли у невідомому напрямку. Вот это вот у нас последствия ночных событий. Кров на меблях і повний безлад у кімнатах. Мешканці цього будинку стали жертвами збройного нападу. Серед ночі до них зухвало увірвалися 3 грабіжників. Будинок належить родичам громадського діяча Сервера Аблямітова. На момент пограбування в оселі були лише жінки і діти. Але непроханих гостей це не збентежило. Діяли вони жорстоко. Жінок били, вимагаючи показати, де сховані гроші та золоті прикраси. Пострадала моя сестра, гости были. Тетя была с Симферопольского района. Было очень жестоко, их избивали, били тетю вот этот бетон, били. Сестру
закинули в подвал, били там. В этот подвал кидали женщин. Причем о существовании этого подвала практически никто не знал. Даже сами хозяева забыли. Тітку Сервера Аблямітова побили так, що вона опинилася в лікарні. У Сефеї Решитової пробита голова, гематома і зламані 4 ребра. Озброєні нелюди не погребували і залякуванням дітей. На них вони наставляли зброю, шантажуючи так жінок. Після пережитого з дітьми тепер працюють психологи. Угрожали, направляли детей, постелили на кроватку, укрыли покрывалом, направляют пистолет туда. Отримавши своє, злочинці з награбованим крамом зникли на автомобілі у невідомому напрямку. Потерпілі звернулися до поліції, але не надто сподіваються на швидке розслідування. А тому просять відгукнутися всіх, хто міг стати випадковим свідком пограбування у селі Вишенне. Раміль Єнікеєв, Заман, АТР. Число жертв у російському Кемерово зросло до 64. Напередодні там загорівся торгівельний центр. Серед загиблих щонайменше 9 дітей. Рятувальники досі не можуть знайти близько 10 людей. Шанси на те, що їх відшукають живими, все ще залишаються. Принаймні МНСникам вдалося врятувати 5 відвідувачів торговельного центру, яких вважали загиблими. Медична допомога знадобилася 50 потерпілим, 10 з них досі залишаються у лікарні. Найважче 11-річний підліток, який, тікаючи з вогняної пастки, вистрибнув з 4-го поверху. У хлопчика у полум'ї залишилася вся сім'я, батьки та молодша сестра. На цей ранок пожежу ліквідували. Основних версій 2 – електричне замикання та навмисний підпал. Правоохоронці розшукують підлітків, які за показами свідків гралися з запальничкою поблизу басейну з поролоном у батутній кімнаті. Очевидці описують пожежу як суцільний жах. Люди, рятуючись від полум'я та диму, вискакували через вікна. Україна висилає 13 російських дипломатів. Про це повідомив президент країни Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук. За словами президента, це крок солідарності з союзниками через хімічну атаку у Солсбері. У контексті видворення російських дипломатів президент згадав про окуповані Крим та Донбас та наголосив на важливості посилення міжнародних санкцій проти Росії. Росія вкотре підтвердила своє зневажливе ставлення не лише до суверенітету незалежних держав, а й до цінності людського життя. Україна відчуває це щодня в окупованому українському Криму та на Донбасі. Тому як ніколи важливо не обмежуватися символічними жестами. Наступний крок – збільшення ціни для Москви за вчинені міжнародні злочини, включно через посилення персональних, фінансових та економічних санкцій. 60 російських дипломатів видворять із Сполучених Штатів Америки через отруєння в Великій Британії колишнього офіцера ГРУ Сергія Скрипаля. Про це повідомляє Associated Press. Ще раніше свою готовність таким чином солідаризуватися із Британією підтвердили уряди 14 країн Євросоюзу. Зрештою, на саміті керівників ЄС теж прозвучала підтримка Лондону, який вважає злочином Кремля отруєння Скрипаля. Це узгоджене повідомлення від США та кількох європейських країн про вислання груп російських дипломатів. Значна кількість, ймовірно, утримують Копняка. Переговори з Росією щодо повернення Криму Україні мають бути у форматі мінських домовленостей, бо анексія півострова – це не просто конфлікт між Києвом і Москвою, а вияв агресії проти всього цивілізованого світу. Про таке заявив заступник міністра закордонних справ України Василь Боднар. Його польський колега Бартош Ціхцьохій запевняє, для Польщі і Крим, і Україна – нероздільні поняття, а на агресію Росії необхідно відповідати посиленням санкцій. Чому, дивлячись на впровадження мінських домовленостей, які спрямовані на вирішення конфлікту на Сході, ми не говоримо про подібний механізм щодо Криму? Коли йдеться про відновлення територіальної цілісності України, реальна політика має бути такою, щоб посадити Росію за стіл переговорів. Ми вважаємо Крим частиною України, і єдиним правовим вирішенням проблеми є повернення Криму Україні. Ми хотіли б отримати міжнародну відповідь на цю російську агресію у формі міжнародних санкцій, у тому числі економічних санкцій. Наша ж позиція була проілюстрована невизнанням нашою країною виборів президента Російської Федерації у Криму.
Адвокати Надії Савченко подали апеляційну скаргу на рішення суду про взяття її під варту. Захисник підозрюваної у плануванні теракту у парламенті Віктор Чевгуз вважає, що підозри є необґрунтованими. Він стверджує, що з 6 епізодів тільки по завезенню зброї є конкретні дії, а в іншому – це наміри, за якими нібито не може бути кримінальної відповідальності. Сьогодні вранці він відвідав свою підзахисну. Всього тримається вона молодцом, як завжди. Трохи похуділа, на мій погляд. Ми сьогодні з нею зустрічались. Я зранку приїхали на 9 годин, обговорювали нашу позицію в апеляційному суді, в тому числі і от ті відеоплівки, які показував Генеральний прокурор. 23 березня Шевченківський райсуд міста Києва обрав запобіжний захід для Савченко у вигляді арешту на 59 діб. Вона сидітиме до 20 травня. Її звинувачують у тяжких злочинах проти держави та у терористичній діяльності. У знак протесту Надія Савченко оголосила голодування. Наразі це всі новини. Не пропустіть наступний випуск «Заман кримсько-татарської 6». Зараз на ТЕР програма «Вовгун». Будьте з нами.